в особі голови ні разу не зверталася за останній час офіційно до голови щодо зборів. Тиждень тому і сьогодні ми проводимо збори без звернення вашого офіційного. І хочу вам нагадати, що вами маніпулюють. По-перше, вам голова на тиждень тому задавав кілька питань. Ви виправили ситуацію щодо ситуацію з сайтом, то що ви повинні висвітлювати всю інформацію про вашу громаду і щодо комунального підприємства. Все це виправляється, але хотілося б по суті далі проблеми. А які у вас проблеми щодо, ви знаєте ситуацію, чому Мінрео нам поставив завдання щодо вашої громади, що вона низькоспроможна? Ви знаєте показники? Дмитро Сергійович, я все розумію, куди що дивиться. Я повторюся ще один, вже не перший раз. 20 грудня я був особисто на нараді Міністерства регіонального розвитку, де було представлено перспективний план формування території громад Полтавської області. Жодне запитання у експертів і у Міністерства регіонального розвитку по громаді Коломенській не було.